Сьогодні в програмі Палата представників голосує за сенатську версію законопроекту про підтримку України та санкції проти російських та українських чиновників. Україна звернулася до НАТО по допомогу у облаштуванні кордонів. Альянс посилює захист на кордонах з Росією. І студентка Юлія Морошевська про ініціативу «Я українець» та відео з закликом до світу про підтримку, яке стало інтернет-сенсацією. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» час «Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. У ці хвилини в Палаті представників мають розпочатися дебати, а потім відбудеться голосування закону на підтримку суверенітету, територіальної цілісності, демократії та економічної стабільності України. Текст закону, який раніше погодили у Сенаті, у разі позитивного голосування в Палаті представників буде відправлений на підпис президенту Обамі. Закон передбачає надання державних гарантій США для кредитів Україні на суму в 1 мільярд доларів. Ним також передбачено виділення 50 мільйонів доларів на розвиток демократії та 100 мільйонів на військове співробітництво США з країнами Центральної та Східної Європи, у тому числі з Україною. Серед іншого, США будуть допомагати Україні у тренуванні персоналу та розбудові армії, розвідки та служб спецпризначення. Також цей законопроект доручає американському уряду допомогти Україні знайти та повернути активи, виведені з українського бюджету Януковичем та його оточенням. Інша частина закону запроваджує санкції проти українських та російських чиновників, як нинішніх, так і колишніх, які причетні до актів насильства в Україні, корупції, розкрадання коштів, підривів українського суверенітету, територіальної цілісності та стабільності. Конгрес вимагає від уряду заморожувати активи та блокувати фінансові транзакції не лише осіб, на які накладаються санкції, але й членів їхніх родин та близьких соратників. Під час обговорення американські конгресмени з обох сторін політичного спектру виступали на підтримку цього закону. If we want to check aggression. Якщо ми хочемо зупинити агресію Росії, ми мусимо потужно відповісти. І ми повинні діяти разом і швидко. І не лише для того, щоб зруйнувати монополію, але й щоб ввести потужні санкції проти президента Путіна та його оточення, які здійснили цю агресію. Санкції мусять торкатися урядових чиновників, а також тих, хто, не маючи формальної позиції в уряді, тим не менш має великий вплив на політику Володимира Путіна та підтримали агресію. Це включає так званих олігархів та інших, які накопичили величезні статки шляхом корупції та інших нелегальних методів. Ми мусимо дати їм чітко зрозуміти, якщо вони не закінчать цю кризу, яку вони навмисно створили, або захочуть рухатися навіть далі в Україну, то ми і наші союзники значно посилимо санкції. Американські медіа активно обговорюють розвиток подій в Україні та Росії, а також коментують кроки американського уряду у розв'язанні кризи. Дещо відмінні оцінки ситуації та різні рекомендації адміністрації Обами сьогодні лунають зі шпальт двох столичних видань – Washington Post і Washington Times. З подробицями далі Олексій Кузьменко. Чи не вирішують Москва та Вашингтон долю України за її спиною? Про це питають автори редакційної колонки у «Вашингтон-Пост». Президент Росії телефонує Обамі. Обама просить викласти пропозицію письмово. Кері зустрічається з Лавровим. Українці у процесі участі не беруть. У підсумку маємо заяву Кері про те, що Росія погодилася працювати з українським урядом, щоб забезпечити такі пріоритети, як права національних меншин, конституційну реформу та вільні вибори, описують останні події редактори «Вашингтон-Пост». Американські посадовці наполягають, це лише пропозиції Росії, які США не приймають, а прямі контакти з росіянами відбуваються, щоб відкласти можливий наступ на Україну і дати час уряду у Києві провести реформи. Добре, що Обама пропонує Росії дипломатичний вихід, відзначають редактори «Вашингтон-Пост», але підхід США не збалансований. Українці мають бути присутні на усіх зустрічах, і Крим не можна знімати з порядку денного переговорів з Росією. А поки тривають переговори, США мусять працювати над новими санкціями, пишуть у «Вашингтон-Пост». З іншого приводу критикують адміністрацію Обами на сторінках The Washington Times Дімітрі Саймс та Пол Сандерс.
Дії Обами вони називають слабкими і провокативними водночас. Автори переконані, ізолювати Росію не вдасться. Насправді стримують Путіна не санкції, а те, що окупувати густо населені та часто вороже налаштовані регіони України – дуже непросте завдання, йдеться у матеріалі. Оскільки між Сходом та Заходом України немає чіткого кордону, військовим, можливо, доведеться обирати між тривалою війною на Сході та захопленням усієї країни, щоб подолати спротив. Опитування свідчать, що росіяни, які сьогодні вдячні Путіну за анексію Криму, матимуть інші сентименти у разі початку кривавої партизанської війни, пишуть автори. США мають відохотити Путіна від початку такої війни, йдеться у статті. Треба донести до Путіна, що у разі наступу Росії НАТО та США негайно нададуть військову підтримку Україні. США та ЄС мають озвучити і позитивну альтернативу. Це, серед іншого, гарантія військового нейтралітету України, пропонує Washington Times. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». НАТО призупиняє все практичне цивільне та військове співробітництво з Росією. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО у Брюсселі. Північно-Атлантичний альянс пояснив свій крок тим, що дії Росії йдуть всупереч міжнародному законодавству та актам Росії-НАТО, на яких будується співробітництво Росії з цією організацією. Натомість НАТО буде допомагати Україні в зміцненні її обороноздатності. Київ звернувся до Альянсу по допомогу облаштуванні власних кордонів. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця перед початком наради Україна-НАТО. З подробицями Наталія Леонова. Агресія Росії проти України фундаментально змінила європейський ландшафт безпеки. Про це перед відкриттям зустрічі міністрів заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен. Він також хоче, щоб Росія негайно відвела війська від кордонів. На жаль, у нас нема підтверджень, що Росія відводить свої війська. Ми цього не бачимо. Це збільшення військової присутності ніяк не може сприяти деескалації ситуації. А саме деескалації ми прагнемо. Напередодні дводенних зустрічей міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр натомість заявив, що бачить ознаки деескалації конфлікту. При цьому німецький високопосадовець зауважив, що не бачить шляху до членства України в НАТО. Додавши, однак, що це його особиста думка, а не офіційна позиція німецького уряду. У Брюсселі члени НАТО мають вирішити, якими будуть подальші кроки Альянсу для розв'язання кримської кризи. Ми визначимо ті заходи, якими ми можемо допомогти нашому партнеру Україні. Політичні та практичні кроки у рамках наших давніх партнерських стосунків. Незалежна, суверенна та стабільна Україна, яка рішуче відстоює демократію та повагу до прав меншин, прав людини, верховенства закону – це гарантія європейсько-атлантичної безпеки. Тим часом міністри активно обговорюють питання захисту країн-членів НАТО, які можуть опинитися під загрозою російської агресії. Так, під час зустрічі сторони визначать план дій, щоб гарантувати безпеку Польщі, Румунії та країнам Балтики. Серед інших кроків обговорюватиметься питання посилення повітряного та морського патрулювання балтійських країн. У вівторок Андерс Фог Расмусен провів також окрему зустріч з виконуючим обов'язки міністра закордонних справ України Андрієм Дещицею. Під час переговорів йшлося про розширення зв'язків НАТО з політичним та військовим керівництвом України, нарощування потенціалу української армії та збільшення кількості спільних навчань, проведення яких планується на території України. Наталія Леонова, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Чим була українська революція? І чому українці вийшли на Майдан кілька місяців тому? Спробувала пояснити студентка з Києва Юлія Марушевська. Дівчина, яка працювала волонтером на Майдані, вирішила записати відео звернення до світу. За лічені дні воно стало інтернет-сенсацією. У ці дні Юлія Марушевська подорожує Північною Америкою, розповідаючи історію Майдану. Вчора вона разом з продюсером Беном Мозесом побували на «Голосі Америки». З ними спілкувалась Мирослава Гонгадзе. Я –
Ukrainian, the native of Kyiv. And now I am on Maidan. Відео «Я українка», де аспірант університету Тараса Шевченка Юлія Марушевська розповідає світу англійською мовою, чому українці вийшли на Майдан, за лічені дні облетіло весь світ. Вже майже 8 мільйонів глядачів переглянули відеокліп у соціальних мережах. Юлія розповідає, що вирішила зробити своє звернення, коли на Майдані полягли перші герої. Це відео було зроблено після подій на вулиці Грушевського, коли перші жертви були вбиті там, і перші двоє хлопців віддали своє життя. І ну, я думаю, що для всіх це був величезний шок. І я думаю, що в усіх в нас після цього змінилась картина світу. Для мене це було страшно. Просто я пам'ятаю той ранок, коли я прочитала ці новини. І ти не знаєш, що робити. Юля у розпачі й безсиллі звернулася до своїх друзів і знайомих у Києві та США. І вони порадили їй записати відеозвернення до світу. Було так, що я день стояла там з мамою, потім десь ввечері був час, і я подзвонила своєму другові з камерою. Він прийшов, ми там прописали текст, я сіла, спробувала англійською повторити декілька разів. Ми пішли на барикади на Грушевського, за дві спроби написали, тому що там було дуже холодно. І все. І я змерзла, не могла більше повторювати. Вийшов такий собі матеріал. І я надіслала його Бенові, сказала, що вибач, я в поганому стані душі, більше навряд чи я ще щось зможу зробити. Ось так я можу про це розказати. Бен Мозес, продюсер з Лос-Анджелеса, який свого часу зробив документальний фільм про країни перехідних демократій, відгукнувся. Він побував на Майдані у грудні і перейнявся боротьбою українців за свою свободу. Продюсер хотів допомогти, і змонтувати такий відеокліп було для нього шляхом боротьби з проросійською пропагандою. Росія має надзвичайно потужну машину пропаганди. Україна не має жодної. Було надзвичайно багато спотворної інформації на російському англомовному телеканалі про події в Україні, про те, що все контролюють неонацисти та екстремісти. А вона хотіла розповісти про те, що насправді відбулось на Майдані. Єдиним шляхом зробити це було розповісти це англійською мовою. Юля каже, що українці, які стояли на Майдані, перемогли страх. Коли ти думаєш про те, скільки люди, незважаючи на свій страх, зробили, коли ти думаєш про тих, хто віддав набагато більше, ти просто забуваєш про свій страх. І розумієш, що тепер є обов'язок, тепер є мета, і береш і працюєш, і все. Тому що інакше це все втрачає сенс. Сидіти, боятися, нічого не робити, тому що Росія під боком. Вони для цього це й роблять. Ну, це їхня мета, щоб ми боялись і не розвивались. Наша справа – розвиватись, показувати, наскільки ми успішна країна, наскільки ми зібрана, згуртована країна. Нема чого боятися. Сьогодні, спілкуючись з американцями у США, Юлія Марушевська каже, що відчуває велику підтримку. Тут зараз я відчуваю, що Україна почута, Україна на часі, нею цікавляться. І ну, нам справді, вони нам співпереживають. От з нами не наче плече в плече стоять і витримують усі ці випробування. І справді щиро хочуть допомогти. І я це відчуваю не тільки спілкуючись з журналістами чи з політиками. Я цю підтримку відчуваю там звичайних людей в аеропорту, в якихось закладах, коли мені кажуть «stay strong in your struggle». І це настільки надихає, що це просто хочеться сказати всім, що ми почуті, ми не самі. І це дуже важливо, тому що я розумію, що кожен робив свій максимум, кожен робив все, що міг для того, щоб це спрацювало. І коли в один момент це спрацювало, і ми таки перемогли, і ми зробили це надзусилля, дуже важливо далі рухатись в цьому ж такому конструктивному напрямку. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки». Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою justtime.com. І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голос Америки». На все добре.